Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про останні події міжнародної політики. У нас в гостях політичний експерт Віктор Пашков. Вікторе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, хочу почати з події, яка трапилась 7 липня, тобто кілька днів тому вже, але її обговорюють і досі. І якщо подивитись навіть, скажімо, Фейсбук, вся стрічка переповнена портретом Бориса Джонсона, тобто прем'єр-міністра Великобританії, якого вважали, власне, таким найбільш проукраїнським політиком Заходу. Власне, його відставка з посту лідера консервативної партії, тобто від тієї партії, від якого його висунули на посаду прем'єра, відставка з посади прем'єра, ну, фактично, вона вже відбулася, хоча він залишається тимчасово виконуючим обов'язки ще певний час до осені. От що ця відставка, що ця подія означає, зокрема, для України, для Британії, загалом для Європи, для світу, в контексті, якщо ми говоримо про російсько-українську війну, про напад Росії на Україну, в контексті цих подій також? Добрий день, пане Андрію. Відставка Джонсона, вона назрівала вже певний час. Вона пов'язана виключно з внутрішньополітичними подіями у Британії. Так, спочатку це його вечірка у часи коронавірусних обмежень, як і скандал. Потім він втримався місяць назад, так йому намагалися оголосити вотум. Ну, а зараз там новий там скандал, пов'язаний з певними там сексуальними моментами, да, в апараті уряду. Я не можу сказати, що це буде там якесь потрясіння для самої Британії. Так, при владі залишається консервативна партія, вона має сталу більшість. Можливо, буде певні зміни там у відносинах щодо Європейського Союзу у Британії, але щодо України принципових моментів у підтримці Києва з боку Лондона не відбудеться. Інша справа, що Джонсон був, ну, він був реактивний. Для нього це, я дивлюся, навіть його останні виступи, це було дуже принципове питання. Тобто це навіть для нього було не момент політики, да, там, вигідно чи не вигідно, а момент історичної спадщини, щоб собі потім, навіть після відставки, якщо вона відбулася пізніше, сказати, що, ну, я під час цього конфлікту втрутився, я допомагав, тобто я побачив цей інтерес. То для нього це момент такої історичної місії, щоб він потім, ну, навіть у зрілому возрасті говорив, що, ну, от, поки там хтось, Німеччина та Франція, збиралася лише допомагати, ми одразу включилися, ми одразу зрозуміли, що з Путіним домовлятися, ну, немає сенсу. Тому курс на підтримку залишиться. До речі, ми ще десь 2 місяці точно перебувати при владі і у статусі виконуючого обов'язки. Ще нам треба дожити, да, ці 2 місяці. Але я вважаю, що на параді перемоги у Києві після завершення війни він 100% буде. Він буде одним з головних героїв саме з числа іноземних гостей. І я думаю, ми пізніше побачимо не один там вулицю, проспект чи сквер імені Джонсона не лише в Києві, а в інших містах України. До речі, да, є такі пропозиції. Наскільки я знаю, в одному з міст таких не дуже великих Дніпропетровської області вже перейменовано. Якщо я не помиляюсь, це Покров, колишнє місто Орджонікідзе. Якщо там хтось із наших більш таких дорослих глядачів не знає, як зараз називається, там сесія міська рада прийняла рішення про перейменування. Тобто, я хочу так, щоб загальнити цю тему, от для світу, для України, для Європи, для Британії. Тобто особливих змін ви не бачите. Не відбудеться щодо от України, там взагалі є повний консенсус щодо управлячої консервної партії, що Україну потрібно підтримувати, ну, будь-якою ціною, так? Є багато причин, не лише тому, що ми такі гарні, чи ми боремося, да, за всіх сил, да, за себе. Є і свої зовнішньополітичні резони, розрахунки, але це не зміниться курс, лише ця підтримка буде наростати. Військово технічно. Так, інша подія минулого тижня, що викликала досить такий великий резонанс, це вбивство колишнього прем'єр-міністра Японії. Власне, він очолював уряд Японії двічі, на початку 2000-х років, і, власне, от до 2020 року досить тривалий час Сіндзо Абе. Тобто це був мітинг, була площа, одиночка фактично вистрілив у колишнього прем'єра, прем'єра забрали до лікарні, його було вбито. Він помер, точніше, у лікарні вже. От з вашої точки зору, Японія – одна з найрозвинутіших країн світу. Чому такі взагалі події можливі? Взагалі, яка хронологія тих подій? Да? Що це означає, знову ж таки, для Японії, для світу? Хоча зрозуміло, що він, хоча і є діючим політиком, але все-таки у статусі прем'єр-міністра був відставного. От чому так, власне, сталося?
Ну, дивіться, я думаю, тут якраз має місце скоріше за всього просто збіг у цих обставин. Взагалі для Японії він ж був при владі сумарно десь 15 років, ще це у 21 столітті. Для Японії, для її політичної культури не характерно такі політичні вбивства тощо. Там були якісь там проблеми в 90-х, 80-х роках там з якими терористичними сектами, але вони стосувалися... Омсенрікіо була така да, секта. Але воно стосувалося більше якась таки соціальних. Тобто в політичній сфері там цього ну, немає. Такої практики насилля в Японії, тобто суспільство більш корпоративне. Тому це певне потрясіння для Японії, але, ну, але враховуючи те, що дає покази сам вбивця, да, то це от індивідуальний да, от такий прояв. Щодо наслідків, як не дивно, то правляча партія, ліберально-демократична, вона взагалі цинічно розрахована на збільшення власних рейтингів після цього, оскільки ну, фактично з нього зробить певну сакральну жертву. Так? Тобто... Хоча після Другої світової війни ліберально-демократична партія фактично весь час знаходиться при владі, починаючи з 50-х років. Тобто... Але ну, рейтинги да, для неї це, так, про них постійно значення. Потрібно думати, вони ще знаходяться при владі, бо у них рейтинги високі. Так? Вони... Тобто тут простий розрахунок зробити з нього сакральну жертву і ще підвищити свій рейтинг напередодні наступного року дання виборів мені скоро. Його ж і вбили на передвиборчому мітингу. Тобто, ну, для них це безпрецедентно. До речі, у Японії майже немає такої практики, як в Україні, така потужна охорона цих державних діячів, тому що це не поширені замахи на них. Тобто це для них велике потрясіння, але я думаю, вони перейдуть це гідно. Я ж, правляча партія лише зміцнить свої позиції. Звичайно, що це буде ну, певна засторога наступним діячам. Скоріше всього, певні правила безпеки там будуть змінитися навіть всередині Японії. А от з вашої точки зору, чи можливі такі акти, терористичні акти у інших цивілізованих країнах світу? І що нас, знову ж таки, в контексті широкомасштабної агресії цікавить в тих країнах, де існує диктаторський режим, авторитарний або тоталітарний? Я розумію ваше питання, так буду з підводкою. Якщо ми говоримо про демократичні країни, то ну, це завжди можливо. Можна згадати навіть, ну, коли Трамп йшов з посади, як вони там на початку січня його прихильники влаштували штурм Капітолію, да, Конгресу. Тобто такі випадки. Звичайно, це не політичне вбивство в прямому сенсі, але прояви насилля, вони можливі. Ну так, там були жертви, власне. Да, якщо ми говоримо про Західну Європу, то навіть там ну, ще 20-30 років назад були проблеми з тероризмом, саме з політичним. Тобто і Італія, і Німеччина мали проблеми. Іспанія, Британія теж. Да, Британія там взагалі трохи інакше. Ну, було. Там пов'язані з Ірландською Республікою. Але ну, так, ну, я армія. Тому і не взяв цей приклад. Але навіть країни Західної Європи континентальні, вони мали проблеми саме ультраправим або ультралівим терористичним таким націоналізмом, такими групуваннями, які використовували політичні вбивства як інструмент показати свою позицію чи залякування. Це можливо. Але ну, на даний момент таких навіть передумов, да, росту якихось протиріч в цих країнах немає, щоб були політичні вбивства. Якщо ми говоримо про те питання, яке ви зробили в підводку в Росії, то я думаю, це не буде прямо, якщо станеться да, з президентом сусідньої України, це буде прям політичне вбивство. Скоріше за всього, там буде внутрішній якийсь переворот, да, так, дворцовий. Тобто, скажуть, що перепрацював людина і померла. Да, там, тобто, це не буде подаватися як політичне вбивство. Але, звичайно, в Росії ризики зростають. Можна подивитися на останні виступи російського президента, він починає нервувати. Якщо я дивився на ньому десь у червні, він був дуже спокійний, то останні його там декілька виступів вже у липні, він нервує. Можливо, тому що ну, війна складається не так, як він хоче. Можливо, тому що, ну, враховуючи, що це тупикова ситуація, ми, я думаю, зараз поговоримо для Російської Федерації, то зростає така ймовірність, що його просто свої ж приберуть з посади, щоб вийти з цього тупика, якщо він є головною перешкодою, да, щоб сісти за стол переговорів, то чому мають всі йти на дно, краще прибрати його і ну, за каноном політики сказати, що це був він, ви давайте розмовляти. Тощо. Тому там така вірогідність існує. Але це буде подане не як вбивство, а більш цивільно і красиво для внутрішнього споживача да, російського буде представлено. Але я б на це не робив ставку, це все може бути, але у нас є поки що свій фронт так, бо роботи в Україні. Так, Віктор, до іншого питання. Власне, от останнім часом досить широко, зокрема, і у медіа, і в соціальних мережах, на сайтах окремих обговорювали таку досить екзотичну для нас країну, як Шрі-Ланка, і, зокрема, протести, які там відбулись. Фактично, президент відмовився від своєї посади, фактично, його резиденція була захоплена.
інші країни. І, до речі, слід підкреслити, що Шрі-Ланка – це в основному саме буддистська країна. Здавалось би, буддисти такі спокійні люди, там нірвана, все останнє, але тим не менше ми бачили досить такий потужний рух вуличний. Інші країни – Узбекистан. В Узбекистані, в принципі, ну, був досить довгий час диктаторський режим Іслама Карімова. Після там досить такі цікаві політичні процеси відбуваються. Інша країна – це Лівія, також там протести знову. Ми пам'ятаємо Лівію десятилітньої давності, коли було вбито Муаммара Каддафі. От якщо узагальнити, можна по конкретиці поговорити, можна узагальнити, дивіться, як вам зручно. Оці протести, скажімо, це різні регіони світу, скажімо, це Шрі-Ланка, це саме Південь Азії, Узбекистан – це Середня Азія, Лівія – це країни Магрібу, тобто це Північна Африка. Так. Власне, оці протести, вони, чи можна говорити про глобальну нестабільність в контексті того, що відбувається? Цікаве питання. Я, в принципі, краще розібрав кожен з цих моментів, тому що, якщо їх розібрати, виходить, що навряд чи це от прям результат усієї всієї глобальної нестабільності, тому що немає ані єдиного якогось чинника, немає ані ефекту доміно, тобто не вони один з одним пов'язані і вони не викликають зміни в сусідній країні. Тобто арабська весна це була в своєму часу? Там була якась одна в цілому причина в регіоні, вона спалахнула в одному, а потім пішло доміно. Якщо ми візьмемо Шрі-Ланку, то там виключно економічний чинник, тобто у них давно була, скажімо, назрівала економічна криза, вони давно були в стані перед дефолтному Шрі-Ланка, попри те, що, ну, в принципі, там був туризм. І якраз таки останні ці економічні збої, так, світові економіки на фоні українсько-російської війни, вони це загострили, так, там пальне тощо визріло. Навіть попри фінансову допомогу Індії сусідньої величезної, так, чинна влада в Шрі-Ланці не втримала невдоволення людей. Там виключно економічний чинник, все було більш-менш, ну, мирно. Назвемо це мирно, так, там не було великого кровопролиття. Якщо ми говоримо Лівії, то це взагалі такий не дуже гарний вдалий приклад, тому що Лівія і зараз охоплена громадянською війною. Там існує інтервенція Туреччини, якщо ми згадаємо, вона вже півтора року продовжується. Але там теж економічні протести, там, якщо я не помиляюсь, їм не сподобалися перебої з поставками питної води та електроенергії. Чиста економіка, тобто немає там політичного моменту. От Узбекистан – це зовсім інший приклад, зовсім інший регіон, там чиста політика, там, господі, Каракал-Пакстан, да, це вигляд складно. Це автономна республіка у складі Узбекистану. Кія також важко виборити. Це, ну, 40% і населення, і території Узбекистану. І центральна влада Узбекистану вирішила скасувати норми старої конституції, яка надавала а, широку автономію цій території, республіці, і б, навіть там місто норми про можливість виходу. Тобто там чисто політичний конфлікт, так, між центральною владою і регіональною, скасування її широкої автономії. Тому це три різні випадки, причини різні, а головне, немає ані взаємозв'язку, ані якогось, да, продовження цієї ситуації для інших сусідів. Тому це ще не глобально. І, до речі, ці три країни, вони не є з геополітичної точки зору якимось важливими. Вони знаходяться на периферії. Я про Шрі-Ланку вже не буду казати. Це взагалі мікродержава з точки зору там світової політики. Узбекистан – це Центральна Азія, одна з найменш розвинутих країн. Так вона там зажата іншими величезними. Там Росією, Казахстаном, Іран поряд, Китай. Тобто. А Лівія ж, вона охоплена громадянською війною. Тобто тут немає якоїсь такої ланцюгу, да, взаємозв'язку між ними. Але якщо говорити загалом, навіть не торкаючись цих протестів, про глобальну нестабільність можемо говорити на сьогодні? Зараз ні, тому що війна, да, Росія, вона взагалі кинула виклик світовому чинному порядку. А головне, той факт, що Росії не вдається, говорить про те, що навіть у випадку якихось компромісних потім домовленостей, стан Росії буде вже не відповідати тому стану, який був у світовій політиці до початку війни. А це означає, що буде перегрупування, тобто це буде в будь-якому випадку нестабільність, бо один, ну, чинний світовий порядок буде приходити до іншої якоїсь конфігурації формату. І якраз таки оцей шлях, він буде, ну, трохи нестабільний, тому що будуть нові центри сили. Ну, Росія повністю перестане бути там центром впливу на пострадянському просторі. Ця конструкція, взагалі, пострадянського поступу, вона знищиться, да? Воно розпадеться, всі розбігуться хто куди.
Так, от якщо згадали про Росію, давно у цій студії ми наговорили про питання санкційної політики стосовно Російської Федерації, яка здійснила збройну агресію проти України. От якщо згадати, до речі, приклади з історії, ми можемо назвати такі країни, як Куба, як Іран, які знаходяться під санкціями. Ну, якщо ми говоримо про Кубу, це з початку 60-х років, Іран – це з кінця 70-х років. От в Росії певні обмеження були введені після анексії Криму, початку власне того, що відбулося на Донбасі, проголошення так званих терористичних організацій чи самопроголошених республік, як заводних можна назвати, ДНР, ЛНР. От і потім посилення санкційного тиску вже у цьому році, з лютого місяця. От станом на зараз, як ви бачите, санкційна політика по відношенню до Росії, вона є ефективною? Оскільки, якщо от я до чого просто вів, згадавши Кубу і Іран, от вони живуть під санкціями фактично десятиліття. І ми бачимо, що ну, якось вони все-таки живуть. От стосовно Росії, що можна сказати в цьому контексті? Чинна санкційна політика, тому що те, що було в 2014-2021 роках західні санкції, вони були більше косметичні. Так? Ну, щоб окреслити позицію, що Захід не згоден з анексією Криму, і не більше. Сьогоднішні санкції, коли Росія кинула виклик, вони дуже серйозні. І проблема Росії, на відміну від Куби і Ірану, полягає в тому, що на момент введення цих санкцій ця країна набагато більше була інтегрована до світової економіки, набагато більше вона залежала саме від зовнішньої торгівлі, ніж від Куба і Іран. Тому, фактично, це дуже боляче для російської економіки. Це турбує російську владу, можна сказати, пан Лавров аж пролетів до Балі, щоб його там з ганьбою так полетіти через день додому. Не для того, щоб там пофоткатися, то просто поспілкуватися про міжні проблеми. Я думаю, він намагався знайти хоч якийсь там канал зв'язку з Заходом, Сполученими Штатами Америки, щоб вийти з санкцій. Я думаю, Росію навіть зараз страшать не так військові втрати в Україні, а як санкції. Тому що тактика Заходу, вона дуже проста. Вони дуже поступово, але невпинно наматують російську економіку на штику цих санкцій. До речі, навіть самі росіяни знають, що вони рекордсмени у світі за кількістю отриманих санкцій. Там Іран десь 4 тисячі, а Росія вже понад 10 тисяч від різних країн тих санкцій. Тобто жодна країна не може витримати такий санкційний тиск довго. Так, от можна дивитися, якщо подивитися на російські ЗМІ, вони намагаються настабілізувати картинку, що у них все добре, там курс навіть укріпляється. Але це вдається за рахунок просто спалення золотовалютних резервів. І рано чи пізно, причому це не буде прямо через рік, да? А це буде набагато швидше. Ми просто прокинемося і зрозуміємо, що навіть російська влада сказала, що ну, ми банкроти. Тому що це їх турбує, тому що я так розумію, навіть за даними, які вони публікують, наприклад, російський автопром вже все, він здох. Там на 85% падіння за виробництво. Що здохне наступним, причому місяць пов-півтора. Ну це, мабуть, приладобудування в Росії, суднобудування, авіабудування, тобто те, що максимально залежить від західних комплектуючих. В принципі, після цього почне загинатися військово-промисловий комплекс, тому що вони можуть вибудувати лише там каркас, да, болванки та але цю електроніку чи високоточні прибори навіть для танків, літаків, вони не здатні. Тому, я говорю, це питання того, що Росію просто дуже поступово обезкровлюють її економіку та режим. І якщо це не змінити, да, не вийти з цієї ситуації, це ж не Іран, який закрився, так, сказав, що все, ми ні з ким нічого не робимо, і сам намагається щось робити. Хоча у нього виходить дуже-дуже погано там внутрішні якось там промислові товари, то тут якраз таки вони розуміють, що час грає проти них і треба щось робити. А вийти з нормальними умовами ситуації вони вже не можуть, тому що вони у програшній позиції. Так, Вікторе, а власне, якщо говорити, економіка, вона досить тісно пов'язана з політикою. От якщо говорити про політичні наслідки тих санкцій, власне, тих подій економічних, що можуть статися внаслідок них, чи відобразиться це якимось чином на політиці, скажімо, на рості протестних настроїв, чи якось на зміні конфігурації у владній верхівці Росії, от ваше бачення? Моє бачення в тому, що
очікувати протестів в Росії навряд чи слід. Це і пов'язано із політичною культурою, і зі специфікою того режиму, який там існує, да, діями спецслужб. А от зміни конфігурації режиму всередині, вони цілком можливі. Російський режим ніколи не був монолітним, як його намагалися нам представити. Окрім того, що це певний конгломерат спецслужб, силовиків, армії, олігархів, партійної, точніше навіть економічної номенклатури, ну і, власне, певних та регіональних кланів. То якщо так подивитися, ну фактично війну затіяло невелике коло осіб на чолі з паном Путіним, і майже абсолютна більшість у цієї еліти, яку можна сказати, да, там російській, вона квиток на війну з Україною і з Заходом не брала. Тому фактично вже зрозуміло, що це була фатальна помилка. Я думаю, якщо ми будемо говорити про стан війни, я вам скажу, чому це була фатальна помилка. Вийти з неї вже неможливо. Чому проблема? Чому Сполучені Штати, Джонсон активно нас підтримують? Тому що ну, майже ніхто не вірив, що Україна втримається понад там тиждень. Коли стало зрозуміло, що ми втрималися, фактично виникла ситуація, що Росія увійшла в цей конфлікт, а вийти з нього не може на нормальних умовах. Тому вихід з цього конфлікту буде, тут лише два виходу. Або там станеться внутрішній переворот, і тут питання яке, що він станеться після поразки військової, коли стане зрозуміло, що немає сенсу тут боротися, ну, виграти не можна. Або ще під час війни, коли стане зрозуміло, ну, який сенс далі битися, нас все одно наматують на штик санкцій, а перемогти Україну ми не можемо. Тому, Іру, давайте приберемо того, хто нам заважає, щоб домовитися з Путіним, з Києвом, і все. Інший варіант, якщо він втримається при владі, цей режим, він стане ще більш жорсткішим. Щоб втриматися при владі, чинному президенту, його оточенню в Росії доведеться зачищати політичне поле, навіть правлячу партію, від всіх тих, хто невдоволений. Це зараз вони, так би мовити, голосуючи на камеру, дотримуються єдиного голосу, єдиної позиції. Да? Там єдина Росія, там Україну ми нагнемо, знищимо, чи там звільнимо Донбас, денацифікуємо, але, ну, рамка здорового глузду говорить про те, що там не всі за. Я думаю, навіть більшість проти, просто вони змушені говорити, да, дотримуватися єдиної лінії. Тому там буде також зачистка і всередині армії, і ФСБ. Тобто інший варіант, якщо Путін збережеться при владі, це ще більш жорсткий режим всередині Росії, щоб просто втримати фізично цю владу і гроші, ну там скільки йому ще залишиться декілька років правління, да, до смерті. Все. Тобто у них не багато взагалі альтернатив у політичному розвитку. Або падіння режиму, або ще більше його на фоні військової поразки чи без виходу, ще більше цементування його там вже напівтоталітарний. Угу. Так, Вікторе, от власне ми заявили тему нашої розмови як міжнародна політика, але тим не менше зараз значна частина міжнародної політики торкається нашої країни, тому питання стосується власне більш внутрішньої ситуації, зокрема ситуації з війною. От ми переживаємо війну вже фактично 5 місяців майже. Які прогнози можна давати на вирішення цього конфлікту, коли, як зрозуміло, це все, так би мовити, гадання на кавовій гущі, як то кажуть, але тим не менше? Дивіться, як не дивно, вже, мабуть, місяця два російські представники в один голос кажуть, що Україна вийшла з шляху переговорів. Я думаю, це правда, ну, я як політолог оцінюю це, і це правильна позиція. На зараз позиції сторін приблизно такі. З одного боку, ніхто не готовий до переговорів, оскільки вважає, що на полі бою він може покращити власну позицію за столом переговорів. Тобто і Росія, і ми, ну, вважаємо, що проводячи далі бойові дії, ми досягнемо для кожного з себе для кращих позицій. З іншого боку, вже зрозуміло, що підсумкові позиції для України будуть набагато краще, ніж ті, які були зафіксовані у Стамбульському комюніке від 29 березня. Тому що багато вже динаміки, Росія втратила дуже багато і санкційних тиск, тобто квиток за вихід з війни для Росії буде коштувати набагато більше, ніж квиток за вхід до цієї війни. Щодо політичних моментів, я думаю, за великим рахунком зараз вирішується якраз таки доля Донбасу. Навіть за цієї всі, якщо прибрати всю цю пропаганду і нашу, і російську, я бачу ситуацію, що якщо Україна зараз просто там вийде, президент Зеленський скаже, що ну, в принципі, закрив одне око, ми готові там полетіти у Стамбул і ще раз з вами поговорити, ну, російська делегація буде у Стамбулі швидше, ніж ми.
Їм це потрібно. Їм потрібно вийти з цієї ситуації, санкції, військові втрати. Я говорю, навіть оця вся мішура з сепаратизмом на півдні, да, там, то вони створюють Херсонську Народну Республіку, то вони там по щось почекають, потім вони взагалі там хочуть референдум за приєднання. Говорю про те, що у Кремлі не знають, що робити. Воно їм не потрібно. Вони готові відмовитися від, ну, вивести війська з півдня, з Херсонської, з Запорізької області, але хочуть отримати, ну, якісь поступки з боку України. Українська ж позиція говорить про те, що якщо ви тут застряли, а нам Захід дає все більше і більше цей Хімарис, да, останній там тиждень все більше і більше взривів боєприпасів, да, складів у тилу росіян. Про те, що, ну, ми можемо повоювати ще більше, ми витримаємо. А перспектива ваша тут, ну, у вас же немає перспективи. Тобто ви нічого не можете досягти ні на полі бою, ні за столом переговорів. І тому українська позиція зараз полягає в тому, що якщо ми вийшли з переговорів, тобто нам не цікаві ваші попередні пропозиції, то щоб Україна повернулася, до речі, Арахам, я про це казав, там наприкінці серпня, можливо, там щось. Москва має запропонувати Україні кращі умови, так, переговорні. Для Путіна це фактично поразка. От оця безвихідна ситуація і змушує росіян нервувати. Досягти військової переваги вони не можуть. Навіть не що ні перемоги, не переваги. А знаходитися постійно у конфлікті не має жодного сенсу, бо я вже звиняюся. Україна вже отримає західну допомогу, хоча б фінансово, так? У нас більш-менш фінансово-економічна стабільність. Росіянам вже ніхто не допомагає. Віктор, буквально хвилина у нас залишається, тим не менш не можна задати питання. От чи є вірогідність нападу Росії на інші держави, зокрема на Прибалтику? Ну, про це зараз багато говорять, але я думаю, що, по-перше, у них вже немає банально військових сил, навіть якщо була політична воля, так? До тої кількості, щоб забезпечити не просто напад, а успіх, да, цієї операції. А без успіху він якийсь сенс втручатися в ще один конфлікт. І по-друге, у них немає і політичної волі. Ці конфлікти з Литвою за транзит в Калінінград, з Норвегією за транзит там на Шперцбенгер, по-моєму, острів, вони чим закінчилися? Після дуже страшної риторики Росія направила листи до Європейської комісії з пропозицією, навіть не змогу домовитися про компроміси. Тобто у них немає ані волі, ані військових ресурсів, щоб ще. До речі, от казахський лідер Токаєв, пан Токаєв, дуже зараз вільно почувається, да? Він пішов на конфлікт з Росією, тому що розуміє, що тут росіяни застрягли і військово, і політично, і вони Казахстану вже нічого не зроблять, навіть якщо б у них була ж, ну, така страшна воля. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре. Дякую.